Подружжя хмельницьких художників Коробкових більше 5 років сортує сміття. Сортування сміття – це тема завжди актуальна, незважаючи на війну, в якій ми живемо. І сортування сміття має бути такою звичкою, про яку ми не маємо говорити, як про щось особливе. За словами Ольги Коробкової, вони з радістю погодились попрацювати над художнім оформленням нового центру управління відходами. Розробили дизайн 2 банерів та розписали подільськими орнаментами будівлю, в якій зберігатимуться відходи. Це якби квітка здорової людини і квітка людини, яка не дбає про зовнішню, да? Про довкілля, так, квітка-смітник. Новий центр управління відходами, який розташований у мікрорайоні Ракове на перетині вулиць Пілоцької та Чорновола, другий для Хмельницького. За словами керівника офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Івана Підопригори, на облаштування цього центру комунальне підприємство «Спецкомунтранс» витратило 2,7 мільйона гривень власно зароблених коштів. У новому центрі більше 10 контейнерів для різних видів відходів. Є для мілких відходів, тобто ті, що ви бачите зліва, це папір, різні пакування, метал, кришечки, електронні сигарети. У нас є трішки більші контейнери, 3, для зелених відходів, для будівельних відходів, власне, для металу, для скла. І також є великі морські контейнери, там, де ми збираємо одяг. Наприклад, хмельничани в місяць на попередній центр привозили близько тонни одягу. За словами Івана Підопригори, зібраний одяг не пропадає. Люди приходять, забирають, хто хоче. І меблі, тобто великогабаритні відходи, які не можна і не бажано викидати на загальні майданчики. Наша така філософія реюз, тобто якщо вам не потрібен цей об'єкт, ви приносите його сюди, хтось прийде і для когось це буде реально скарб. Центр управління відходів 5 днів працював у тестовому режимі. За цей час його послугами скористалось понад 80 відвідувачів. Вивозитимуть відходи по мірі заповнення контейнерів, каже Іван Підопригора. Приїздить наша машина і все це вивозиться вже на переробку. Щось буде забиратись на полігон, але більшість відходів, в тому то й суть цих центрів, що будуть відправлятись на переробку. Тобто все це не буде попадати на наш полігон. 3 роки тому, коли відкривали перший центр управління відходів поблизу сміттєзвалища, планували, що подібних у місті буде 4 чи 5, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Це наша зобов'язання перед Європейським Союзом. Ми взяли на себе зобов'язання відкривати такі центри управління відходами. Ну і коли відкрили перший, ми побачили, що насправді попит є. 600-700 чоловік щомісяця привозить туди відходи. Працюватимуть у центрі 2 обліковців. Один з них, Сергій Костецький, розповідає, що найчастіше привозять люди. Стройматеріал в більшості, зелені відходи, папір, поліетилен. В суботу навіть раковські приїжджали, які їздили на той майданчик, а туди в одну сторону 20 кілометрів. Тобто дуже раді, що тут відкрився такий майданчик. За словами Миколи Ваврищука, наступного року планують відкриття ще одного центру управління відходами. Географічно ми ще розглядаємо кілька міст, зокрема південно-західний мікрорайон і, можливо, центр для того, аби гречани і центр могли привозити, аби це було зручно для людей. Центр працюватиме щоденно з 8 ранку до 7 вечора. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.